Доброго дня! Вітаю вас на занятті гуртка «Природа і творчість» Одеського еколого-натуралістичного центру «Афаліна». З вами я, керівник гуртка «Гнопко» Наталія Ярославівна. Тема заняття – виготовлення декоративних тарілок в техніці ліплення з пластиліну. Настала літня пора, і ми можемо відпочивати біля моря. Хочу запропонувати вам помандрувати по морю, опуститися на дно морське на підводному кораблику, який називається «Батискаф». Отже, ми вирушаємо гуляти, дно морське вивчати. Ось і опинились ми в морському царстві. Подивіться, скільки навколо водорослей, різних зірок, медуз і риб прекрасних. У морі живе безліч мешканців, які зовсім не схожі на тих, хто живе на землі. А відрізняються вони тим, що плавають. Розгадайте загадки про деяких мешканців моря. Голова і 8 ніг. От такий я. Вірно. 8 ніг. Ось такий 8 ніг. Вся прозора, без вантажу, м'яко плаває. Це, ви здогадалися, медуза. Яких морських риб ви знаєте? Давайте пригадаємо разом. Камбала, риба-меч, риба-пила, риба-молот, кефаль, морський окунь, риба-метелик, риба-клоун. А ще дельфіни, акули. А щоб рибки почували себе комфортно, їм потрібно для харчування і дихання водорослі. А тепер я пропоную створити підводне царство у себе. Зліпимо шматочок моря. Вам належить проявити свою фантазію і зліпити риб і морських тварин, які вам дуже сподобалися. А ліплення – це створення об'ємних і рельєфних образів, які виступають над поверхнею, із таких пластичних матеріалів, як пластилін, глина, віск. Сьогодні ми будемо працювати пластиліном. Я пропоную створити ось таку декоративну тарілочку, морське дно. Для роботи нам буде потрібно дощечка, на якій ми будемо працювати з пластиліном. Сьогодні ми працюємо з пластиліном. Стеки, ми вже говорили про них, це інструменти для роботи з пластиліном. Вони різні бувають, такі пластмасові ножики, стеки. Далі, сам пластилін, матеріал, з яким ми сьогодні працюємо. І тарілочка одноразова, я візьму такого голубого кольору, тут в мене салатова. Якщо ми візьмемо голубого кольору, то можна вже синій пластилін не наносити. Почнемо роботу з того, що ми будемо, візьмемо жовтий пластилін. Ви пам'ятаєте, що його потрібно розігрівати, і будемо способом розтягування ось так наносити маленькі тоненькі смужечки, розігріваємо і пальчиками ось так розтягуємо, будемо робити пісочок, морське дно. Ось так. Шматочки, у мене пластилін м'ягенький, невеличкі шматочки беремо, розігріваємо їх і розтягуємо на основу блюдечка. Так. Голубий я вже тоді наносити не буду, а ви, якщо у вас блюдечко іншого кольору буде, то ви нанесете ще голубий колір, ось так, морське дно. У мене вже він є, тому я не буду наносити. Таку тарілочку беріть трошечки таку плотнішу, щоб краще працювати з нею. Не дуже м'яку таку. У мене одноразова, але вона така більш цупка. Блюдечко, це тарілочка така. І в неї, бачите, таке рифлене дно, краще приєднувати пластилін на таку поверхню. Так, ось пальчиками ми моторику пальчиків розвиваємо, так нанесли ми жовтенький пісочок. Я ще забула вам сказати, що потрібно нам буде серветочки витирати руки, або вологі, або звичайні серветочки. Далі ми беремо коричневий пластилін, можна відрізати за допомогою стека ось шматочки, ось так розкотування, розкачування, отакий прийом. Можна таку ковбасочку розкочувати і отак відрізати. Видно вам? Зараз я ближче отак зроблю. Розкачали ми і отак відрізаємо невеличкі шматочки і будемо так пальчиком їх
кружечки такі катати. І це будуть камінчики приєднувати. Ось тут буде на морському дні, будуть камінчики у нас. Ось так. Це я взяла коричневий пластилін. Ось таку ковбасочку. Такий жгутик ми катаємо. І відрізаємо шматочки невеличкі отакі. Вони можуть бути різні, а можуть бути однакового розміру, як вам зручніше. І ось так ми пальчиком розкочуємо. О. І приєднуємо. Такий прийом приєднування, примазування. От. Ми використовуємо такі прийоми. Ми вже працювали з вами з пластиліном, ліпили. Ось так. Тепер дивіться. Видно вам? Приєдную камінчики на дно. Так. Там скільки вам захочеться. Тепер дивіться. Ми беремо, нам потрібно зробити водорості для рибок. Так. То ми беремо зелений пластилін. Так само відрізаємо шматочок. І будемо катати такий жгутик. Вони бувають різних в конфігурації ці водорослі. Ось так будемо скручувати отак. Такі спіральочки, бачите, я роблю. Видно вам? Отакі. І будемо приєднувати на дно. Нагадую, що в мене тут голубий колір. Якщо у вас буде інше блюдечко, то ви ще синій пластилін наносите, отак розтягнете морське дно. Так, далі. Кілька водоростей я зроблю. Зараз. Так. Отак. Отак ми перекручуємо. Видно вам? Перекручую, так роблю. Таку конфігурацію, спіралеподібну форму. От. І посажу ці водорослі отак. Видно вам на дно. Ось так. Так. Ще можна одну. Так. Ось так перекручую. І отак висаджую. Так, добре, є. Ось, так, ось така заготовочка вже в нас виходить. Далі будемо робити рибок. Можна ще зробити на дні, наприклад, взяти, ну, який вам хочеться колір, теж такий жгутик зробити і зробимо мушлю таку. Можемо зробити таку спіралеподібну форму, закрутити невеличку. І, наприклад, таку мушлю посадити на дно морське, ось так, бачите, отак. Ось так, наприклад, зробимо. У мене тут була зірочка, а тут можна зробити мушлю. Рибку тепер будемо виготовляти. Я візьму, наприклад, жовтий колір. Нам потрібно зробити овал, овальну форму. Так. Ось дивіться. Так, я тепер її приплюсну. Бачите, ось так. Приплюсну. Тіло рибки ми робимо. Ось так. Так. Приєднуємо. Тепер хвостик. Можна взяти, наприклад, червоний колір. Ось я роблю такі три жгутика. Мені потрібно, я зроблю хвостик. Ось така формочка. У мене буде хвостика, бачите? Три жгутика. Ось так. Можна довгий хвостик зробити. Я відщіпую, в мене м'який пластилін, ви можете відрізати за допомогою стека. Так. І буде такий хвостик, вуале хвост, може такий, щось таке подібне. Рибки бувають дуже різні, і ви можете пофантазувати, на ваш смак зробити хвостик. Тепер будемо робити плавнички. Дивіться, отакий овальчик, а потім приплюскою така формочка і буде так.
видно вам. І ось так. Ви пофантазуйте, риби можуть бути різні. Отут в мене, дивіться, є дві рибки, одна такої трикутної форми, бачите, одна така овальна. Ось тут в мене медузка, можна зробити восьминога, наприклад, можна зірочку морську зробити. Тепер я беру такий стек з таким загостреним краєм і зроблю тут око. І, наприклад, тут можна зробити рот рибки. Так? І зробимо, ось так я переділю ніби голова тут і тулуб, і зробимо луску. Ось так я по діагоналі роблю ось такі надрізи, дивіться, видно вам. Ось такі надрізи роблю, ось так. І ось так. І в нас ми одержуємо таку луску у рибки. Ось бачите, видно вам? Видно, так, добре. Так. Ну і можна взяти білий пластилінчик, зробити, наприклад, повітря таке. Ну, рибка дихає, так? Бульбашки такі. Ось так. Кругленькі такі кружечки. Ось так видно. Бачите? Так, тут можна ще додати, наприклад, зірку морську, чи ви медузку можете зробити. Якщо зірочку робити, невеличку візьму. Такий от кружечок ми катаємо, потім ми його приплюскуємо так, пальчиками. І треба витягнути п'ятикутна зірочка, отак п'ять куточків. Видно вам, як я це роблю? Ось так, формочку зірочки ми витягуємо. П'ять таких краєчків, таких куточків, так? Ось така зірочка в нас одержується. Така п'ятикутна зірка. Ось така невеличка. Більший, якщо з більшим кусочком, шматочком пластиліну будете працювати, вам буде зручніше. З маленьким складніше працювати. Ось так. Ще, наприклад, на дно морське можна зірочку приєднати. Бачите, як в нас вийшло? Ось така в нас робота. Ми одержали ось таку роботу. Подивіться, будь ласка. Бачите, ця була така. Ви можете більше мешканців туди випустити на ваше море, так? Ваше морське царство. У мене отак сьогодні. Ось такі роботи одержали ми сьогодні. Я маю надію, сподіваюся, що вам сподобалася наша подорож морське дно. Такі в нас вийшли гарні мешканці, ми їх випустили в море. І хочу вам нагадати, що ми завжди повинні пам'ятати, що не можна кидати сміття у море, треба берегти природу. Коли ми будемо відпочивати біля моря, потрібно берегти і воду, і пляж, і все живе. І кожна людина повинна знати, що від її поведінки залежить життя навколишнього середовища. Якщо ми будемо кидати сміття, пакети, пляшки у водойми, то риби не зможуть більше там жити і загинуть. Тому ми повинні про це пам'ятати. Якраз зараз літо, ви будете відпочивати біля водойми, хто живе біля моря, біля річки, біля ставка. І бережіть природу. Я вам бажаю гарного настрою і успіхів у виготовленні цього виробу декоративної тарілочки в техніці ліплення з пластиліну. І до зустрічі на наступних заняттях. До побачення!